На площі почали монтувати льодовий каток та готуються збирати конструкції арки. До 19 грудня встановлять ялинку, низку новорічної інсталяції, атракціони. Сплачуємо за все ми. Плюс ми ще виділяємо спонсорську допомогу на встановлення сцени, на забезпечення електропостачанням і сплачуємо відповідно повністю за електропостачання для ялинки, фотозони, сцени тощо. Спонсорські до 100 тисяч плюс електроенергія. Минулого року в нас було споживання на 70 тисяч. З бюджету міста на організацію новорічних свят не витрачається грошей взагалі, говорить заступник міського голови Віталій Луков. На культурну програму є певні кошти, передбачені в управлінні культури нашої, але знову ж таки ми побачимо, як складеться питання з коронавірусом, тому що може таке бути, що організованої культурної програми і не будемо, для того, щоб убезпечити людей, штучно не збирати їх так тісненько в одному місці. На конкурс з організації святкових локацій на Соборній площі цього року заявки не подавав жоден інший підрядник. Було б добре, якби був конкурс, якби приходили інші підприємці з такою потужною якоюсь пропозицією для міста. Ну, на жаль, цього немає. Можливо, через 3 роки, коли бізнес в Україні, а можливо, за кордоном побачить, що ми можемо домовлятися на 3-5 років, тоді є зміст заходити серйозному, скажімо так, бізнесу. Новорічну ялинку на Соборній запалять 19 грудня. Якою буде програма святкувань, вирішуватиме художня рада. Є декілька пропозицій, є фінансування, є пропозиції по фінансуванню від спонсорів, від бізнесу міста. Ну, ми шукаємо, ведемо перемовини з торговельними марками, які теж додадуть якісь кошти для того, щоб святкування було там яскравіше. Тому що такі речі, як екрани, сцена, фейерверки і таке інше, це потребує коштів. Засідання оргкомітету щодо проведення новорічних заходів у Миколаєві відбудеться 30 листопада. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.